У 6-10 січня збили школярку. Дівчинка у комі. Аварія сталася на пішохідному переході. 13-річна школярка потрапила під колеса вантажної газелі, яка розвозила хліб. Водій каже, не помітив дівчинку, лише відчув удар в автомобіль. Швидка доправила дитину у лікарню, де у неї діагностували відкриту черепно-мозкову травму, перелам основи черепа, перелам лівої плечової кістки. Поліція відкрила кримінальне провадження та шукає свідків ДТП. Поліція звертається до свідків та очевидців, які в цей момент знаходились по вулиці Чернівська в районі АТБ, та які могли бачити дану пригоду.